Доброго вечора. Вмикайте ваші камери, будь ласка, хочемо всіх бачити. Привіт-привіт! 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 Як ваш настрій? Нормально. Клас? Да. Нормально. Кажу, так, нормально. Бачимо. Бачимо. Супер. Добре, так, у нас сьогодні просто незвичайне та супер пізнавальне заняття. Цікавинки з історії, а саме останні князі Київської Русі. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Ну, мені прям вже просто кортить розпочати. А тоді я з Мариною не буду забирати ваш час, і ми просимо Ольгу починати. Так, усім доброго вечора, всіх приємно бачити дуже. Так, отже, ми почули тему року, останні князі Київської Русі. Ми будемо з вами про це вивчати. В попередньому уроці ми говорили, що одні з найвідоміших князів історії Київської Русі це були Ярослав Мудрий і Володимир Великий. Так? Що відбувалося якраз після Володимира Великого і Ярослава Мудрого? Бувається період, коли в Київській Русі правило троє синів Ярослава Мудрого. Це називається триумвірат Ярославичів, тобто троє братів правили Київською Русі. Так, і пізніше, що відбулося між родичами, між рідними братами, починалися сварки. І багаті брати і інші родичі починають сваритися і боротися за владу. То в історії Київської Русі наступає інший період. Це період називають усобицями, тобто сварками різними, боротьбою за владою, хто буде князем великої держави Київської Русі. Але в певний історичний момент в Київській Русі на київський престол запросили правити київляни, це був Володимир Мономах. Володимира Мономаха запросили правити київляни у 1113 році. Колись дуже давно було дуже вирішували важливі питання в своїй державі. Хто якісь дуже важливі питання, і вирішили, що хочуть бачити своїм князем, своїм правителем, це князя Володимира Мономаха. Почав в Київ правити інший князь, та, але київляни вирішили на цьому народних зборах, які називалися Віче, і запрошують Володимира Мономаха. Чому вони запросили Володимира Мономаха? Тому що вважають, що він був одним з таких дуже розумних князів, які міг би управляти ними дуже добре. І тому вони запрошують, і Володимир Мономах погоджується і йде управляти містом Києвом. І дуже хочу показати вам коротеньке відео саме про цього Володимира Мономаха, цього князя, щоб ви могли більше ознайомитися, і будемо говорити після відео вже більше про нього.
1113 року помер великий князь Святополк, і кияни, зібравшись на віче, вибрали своїм правителем Володимира Мономаха. Та Володимир вагався, адже за законом престол мав перейти нащадкам Святослава, старшого синів Ярослава Мудрого. Утім, кияни не хотіли слухати про іншого князя. У місті почалися заворушення. Незадоволені поборами покійного Святополка, городяни напали на дім його улюбленця Тисяцького Путяти, розграбували будинки євреїв-лихварів, яким князь довіряв збирати доходи. Тоді кияни удруге направили послів до Володимира, щоб він припинив бунт і грабунки у місті. Володимир прибув до Києва і сів на княжому столі. Час його князювання був квітучою добою в історії Київської держави. Дід по батькові Ярослав Мудрий дав онукові руське ім'я Володимир, а на честь діда по матері, візантійського кесаря Костянтина, його прозвали Мономах. У руській історії не було іншого князя, мужність і військова міць якого так поєднувалася з мудрістю, благородством і справжнім християнським милосердям. Поміж давніми князями до татарського періоду після Ярослава ніхто не залишив по собі такої гучної слави, як Володимир Мономах. Князь діяльний, сильний волею, князь, який вирізнявся здоровим глуздом посеред своєї братії князів руських, писав історик Микола Костомаров 1873 року. Ніхто не доклав більших зусиль у боротьбі із зовнішніми ворогами і не здобув стільки перемог. Саме Мономахові вдалося зупинити напади половців на руські землі. 2 травня 1115 року за наказом Володимира мощі святих князів Бориса та Гліба були перенесені зі старої церкви у Вишгороді до нового кам'яного храму. На честь свята з найвіддаленіших місць Київської держави з'їхалися князі, духовенство, бояри і багато простого народу. Кожен хотів доторкнутися до святих останків. Щоб звільнити дорогу для Криласа, Володимир повелів щедро роздавати тканини, одяг, дорогі хутра і гроші. Ще коли був князем Переяславським, Мономах прикрасив срібну раку святих золотом, кришталем і різьбою. Робота майстрів була настільки досконалою, що за свідченням літописця навіть греки дивувалися багатству і красі цієї гробниці. Бачимо, в цьому відео розказується, да, трошки про Володимира Мономаха. І зараз будемо більше про нього дізнаватися разом з вами. Отже, князь Володимир Мономах, як ви тут бачили, тобто чули, що він був дуже мужнім. І вважаєте, що він починав воювати, брати участь у військових походах, коли йому виповнилося 13 років. Ну і вже в 1113 році, так я вже говорила, і було сказано в відео, що його запросили на Київський престол, і він починає правити в Києві на запрошення київлян. І в своєму володінні він мав таку велику, та, велику Київську Русь, володів, управляв ними. І що хочеться вам про нього та сказати, що він зміцнював владу як князя в Київській та Русі. Теж, як я говорила, що був період історії Київської Русі, що відомі князі ворогували між собою, то він був із тих князів, які скликував багато князів для того, щоб вони робили між собою мир, щоб між ними були добрі відносини, щоб не воювали, підтримували одне одного, щоб не було війни. Він був таким ініціатором таких з'їздів, щоб князі з'їжджалися, обговорювали і тримали між собою мир. Теж вважають, що князь Володимир Мономах теж доповнив правову книгу, яку був написав Ярослав Мудрий, «Руська правда». І це доповнення має назву «Устав».
І згідно з тим таким доповненням, так, було, наприклад, полегшення для населення Київської Русі, щоб люди менше, наприклад, платили, ну, ті, хто позичали гроші, щоб не давали великих відсотків. Так. Ось теж вважають, що князь Володимир Мономах, він був зацікавлений в тому, щоб інші міста розбудовувалися. Теж розбудовувалося місто Київ. І він особливу роль приділяв саме місту Києву. І рахують, що йому, що він один із перших князів, який збудував міст в Києві через Дніпро. Там ми знаємо, що Київ розділяє річка Дніпро, і тому він вважає першим, який збудував міст через Дніпро. Теж є така про нього та інформація, що він із таких князів, яких багато воював. Вважають, що в походах він провів більше, ніж здійснив більше, ніж 80 походів. І, зокрема, на такий народ, як полонці, так, які межували з Київською Русю. І багато, і майже всі оці походи були переможними. Але він старався укладати з ними угоду, щоб підтримувати такі мирні відносини тоді між одними. Так. Теж за часів Володимира та Мономаха було те, що він зміцнював та Київську Русь в зміцнення інших держав, інших територій, щоб бо в той період, коли були міжусобиці і різні князі ворогували між собою, воювали за владу, та, то Київська Русь трошечки, можна сказати, занепала. Він підняв, зміцнив Київську Русь та, і укріпив її. І теж Володимир Мономах велику роль приділяв у світі, культурі теж, і проводив таку політику, як Ярослав Мудрий, шлюбна дипломатія, що одружував своїх дітей з представниками різних європейських родів. Наприклад, навіть сам Володимир Мономах був одружений англійській принцесі, яку звали Гінта. Його дочка була одружена з візантійським царевичем, інша дочка за угорським королем, син був одружений на шведській принцесі. Так? Теж він так сам проводив таку дипломатію. Так? Бо коли в той час відбувалися одруження, то це показувало, що між країнами є досить мирні відносини. І ще одне, на що хочеться звернути за часів Володимира Мономаха, дуже багато є легенд про шапку Володимира Мономаха. Хочу вам її показати. Секундочку. Ось є, так? Зображена вам на екрані шапка Володимира Мономаха, яка, та вважають історики, була за часів Володимира Мономаха і символізувала його князівську владу. Є декілька версій походження цієї шапки, яку називають шапка Володимира Мономаха. Одна із легенд, бо точної версії, як вона з'явилася, чому вона з'явилася, немає. Але те, що вона є, існує до сьогоднішніх часів, вона оздоблена коштовними каменями. Але за одною із легендою було те, що Володимир Мономах, це був його прадід, був Ярослав Мудрий, та, і з одної сторони, а з іншої сторони був його прадід Костянтин
IV Мономах. Це був візантійський імператор. Візантійська імперія була одна із найбагатших, найвідоміших в той час держав. І вважають, що він йому цю шапку подарував як ознаку влади для Володимира Мономаха. І якраз в другому фільмі ми дізнаємося більше про цю шапку Мономаха дещо. Секундочку. Мудрий правитель Володимир Мономах прославився і великими перемогами у битвах з ворогами. За його княжіння ні полоці, ні інші чужоземці не тривожили руського народу. Навпаки, Володимир посилав сина свого Ярополка на Дон, де той завоював 3 половецьких міста, полонив багато ясів і привів собі звідти жінку – незвичайну красу. Другий син Володимира, Мстислав, з новгородцями переміг чуть на Балтійському побережжі. Третій, Юрій, ходив на човнах по Волзі у землю казанських болгар, не раз їх перемагав і повертався зі здобиччю. Успіхи Мономаха гриміли по всьому світу. За легендою, візантійський імператор на знак своєї пошани до великого князя прислав до Києва дари – царські знаки та клейноди Костянтина Мономаха, Володимирового діда по матері. Митрополит Ефеський вручив дарунки великому князю і вінчав його у Київському соборному храмі імператорським вінцем. Цей прикрашений дорогим камінням золотий вінець зверху із хрестом і прозвали шапкою Мономаха. Відтоді і Володимира почали називати Мономахом. Обороняючи київську державу від зовнішніх ворогів, Володимир не оминав увагою і чвари всередині держави. Князь Мінський, Гліб Святославич, не бажаючи коритися Володимиру, спалив Слуцьк і взяв у полон багато людей. Тоді великий князь, об'єднавшись із Давидом Чернігівським та Ольговичами, захопив міста Оршу, Копись, усмирив Гліба, привів його полоненого до Києва, де той згодом і помер. Попередивши наміри польського короля Болеслава Кривоустого, який прихистив опального князя Ярослава, син Володимира Андрій спустошив прикордонні володіння Польщі і повернувся з багатою здобиччю. Та Ярослав не змирився. Став просити допомоги в угорського короля Стефана. Той увійшов у Володимирську область, і Мономах відрядив сина Мстислава з малою дружиною на допомогу Андрію. Ярослав на чолі чужоплемінного війська під'їхав до стін Володимира. Він погрожував Андрієві і городянам страшною помстою. Оглядаючи фортецю, шукав, звідки можна почати штурм. Раптом із засади вискочило 2 вояків, які вночі таємно вийшли з міста, і закололи князя списом. Ярослав помер тієї ж ночі. Король Стефан, засмучений смертю Ярослава, клявся взяти фортецю або померти, але воєводи змусили його повернутися в Угорщину. Бачимо, тут коротка про шапку Володимира Мономаха, його походження, яка, до речі, вважають і зберігається і сьогодні. Але вони, звісно, вже нові перероблялися. Але тут важливо знати, що вона і походження Володимира Мономаха.
І ще, що дуже важливе хочеться сказати вам, це те, що Володимир Мономах, хоча був войовничим князем, зміцнював Київську Русь, та, різними країнами, різними відносинами. Між князями хотів, щоб між ними були всіма мир, мирив їх, щоб не воювали, не знищували землю Київської Русі. Але теж він відомий тим, що він проводив таку культурну діяльність. Чому так можна сказати? Володимиру Мономаху належить твір, утворений твір, це він написав, називається «Повчанням дітям». Та, це такий твір морального, етичного характеру, де він навчає своїх дітей, своїх людей, своїх підданих, якими вони мають бути, що вони мають робити і чого вони не мають робити. Та? І це є один з твір, такий один найвідоміших творів саме в історії Київської Русі. І так. Саме про цей твір ми подивимося сьогодні останнє відео. Тут дуже гарно розказується, є уривки з того з того твору, так? То, будь ласка. Великий князь Володимир Мономах прожив 73 роки, а прокняжив у Києві 13 літ. Багатство його душі яскраво відбилося у повчанні, яке він написав для своїх дітей. Крізь віки цей твір дійшов до наших днів. Володимир Мономах заповідає: «Ухиляйся від зла, твори добро, шукай миру, проганяй зло і живи во віки віків». Радиться нам бути вірними даному слову, аби, порушивши клятву, не погубили душі своєї. Наказує бути милосердними і захищати слабших. Убогих не забувайте, а скільки можете по змозі годуйте і подайте сироті і вдовицю оправдуйте самі, а не давайте сильним погубити людину. Володимир закликає нащадків вчитися і читати. Не забувайте того доброго, що вмієте. А чого не вмієте, тому навчайтеся. Як батько мій, дома сидячи, вивчив 5 мов, у тому честь мав від інших країн. Навчає княжичів гідно триматися в товаристві. Їжа і питво має бути без шуму великого. При старших мовчать, при мудрих слухать, старшим коритися, з рівними і меншими в любові бути, розмовляти без лукавства, а розуміти багато, не лютитися словом, не хулити мовою, не багато сміятися, соромитись старших, з жінками безпутними не розмовляти, очі долу опускати, а душу догорі. Гостинність він вважає головною чеснотою. Більше всього шануйте гостя. Відкіля б він не прийшов. Просить остерігатися і п'янства, і саджайте, і вночі, розставившись скрізь сторожу, біля воїв самі лягайте, а рано вставайте. А оружя не спішіть із себе знімати, не роздивившись, бо з-за лінощів раптово чоловік гине. Підкріплюючи написане прикладами зі свого життя, Володимир Мономах просить: «Тож не осуджуйте мене, діти мої чи хто інший, коли прочитаєте це, бо не хвалю себе, ні відваги своєї, а хвалю Бога і прославляю милість Його». Дуже добре, бачимо, описується його твір, який вважає він таким гарних творів історії Київської Русі. І зараз ми розглянемо останнього тепер князя, тепер дуже коротенько. Це був син Володимира Мономаха.
Він називається він Мстислав Великий. Тобто Мстислав Володимирович, так? Бачимо, правив він з 1125 року по 1132 рік. І вважають, що він був останнім князем Київської Русі, бо саме в 1132 року розпалася Київська Русь на декілька князівств. Зокрема, на території України це було 5. Ми ще розглянемо з вами це теж коротенько. Отже, що відомо про Мстислава Великого чи Мстислава Володимировича? Так само, як і Володимир Мономах, він проводив політику для зміцнення Київської Русі, а теж зміцнював її в європейському світі, азійському світі. Теж він закликав князів Київської Русі не ворогувати між собою, жити в мирі. Теж він воював проти половців, які дуже часто нападали на українські землі Київської Русі. Теж спілкувався з різноманітними країнами, теж одружував своїх дітей представниками різних європейських родів. І теж за часів як Володимира Мономаха, Мстислава Великого, Київська Русь була таку епоху розпаду. А вже в 1132 рік вважає дата розпаду Київської Русі. І я хочу показати вам карту та України і на якій території розпалася Київська Русь. Взагалі Київська Русь охоплювала території сучасної України, Білорусі, Росії, інших держав. І коли розпалася Київська Русь, вона розпалася приблизно на 15 князівств. На території України це було лише 5 князівств, які розпалися на території України. Отже, це було Галицьке князівство, це було Волинське князівство, це було Київське князівство, це було Чернігівське князівство і це було Переяславське князівство. І кожне з цих князівств почало розвиватися самостійно. Хоч тому кожному з того князівства були свої володарі, свої правителі. Ось, але ці правителі бували, з'їжджалися, приймаючи якісь важливі рішення, було теж, але вже не було Київської Русі, вже виникають інші князівства. І пізніше оце Галицьке і Волинське князівство було на території українських земель найміцніші, і вони утворили Галицько-Волинську державу, аби або Галицьке-Волинське королівство. Так. І зараз ми попробуємо зробити коротеньку вікторину про те, що ми дізналися, зокрема про Володимира Мономаха. Так, зараз. Так, отже, чи правда, що чи правда те, хто написав повчанням дітям? Давайте відповість Донцов Максим, вже давно тягне ручку. Максим, будь ласка. Володимир Мономах. Дуже добре. А хто уславився боротьбою з половцями? Здійснив дуже багато походів проти половців. Ярослав, будь ласка, теж давненько ручку тягне. Це Володимир Мономах. Дуже добре, так. Хто остаточно здолав такий народ, як печеніги?
Валентина, будь ласка, дає відповідь на це питання. Слава Володимиру. Так, це був Ярослав Мудрий. У передньому уроці ми з вами то вивчали. Дуже добре. Хто збудував Софійський собор? Так, Саша, будь ласка. Ярослав Мудрий. Дуже добре, так. Хто був сином Володимира Великого? Олександра Федун, що скажеш? Ярослав Мудрий. Молодець. Почав правити в Києві на запрошення киян. Наталя Кучеренко. Почав правити в Києві на заложник. Володимир Мономаха. Запросили кирів'яни і зібралися чоловіче населення, бо жінки не вирішували, не брали участь від віча, та тільки чоловіки і вирішили запросити Володимира Мономаха на київський престол. Дуже добре. Ставши великим київським князем, поклав край особицям. Хто це був? Донцов Максим, як ти думаєш, хто це був? Я вважаю, що це Володимир Мономах. Дуже добре, так, Володимир Мономах. Шапка Мономаха, кому вона належала? Валентина. Мономаху. Дуже добре. Скликав київські з'їзди. Ярослав. Я думаю, що це Володимир Мономах. Дуже добре. Хто збудував міст через Дніпро? Олександра Федун, будь ласка. Якщо не знаєш, допомагає Донцов Максим, будь ласка. Я вважаю, що це Мономах. Дуже добре. І хто написав твір «Руська правда»? Саша. Я думаю, що це Мономах. Так, молодці, дуже гарно ви справились. Так, з цією вікторинкою, дуже добре, бачу у вас і ручки, можливо, ви хочете щось запитати, розказати. Саша, бачу у тебе рученьку, давай. Розкажіть, будь ласка, про золоті ворота. А золоті ворота, то ми розказували, коли вивчали про Ярослава Мудрого, та, що їх збудував Ярослав Мудрий. Той час, коли він правив, він дуже укріпив місто, і це було найкраще таке будівництво мура, той час взагалі, скажімо, території Київської Русі. І в'їзд в місто Київ були збудовані золоті ворота. Так, у Донцова Максима ручка теж піднята. Будь ласка. Я просто хотів вам одне запитання задати. Які вороги загрожували Росії Україні під час правління Володимира Тріумвірата, Мономаха і Мстислава Великого? За часів особливо і Тріумвірат Ярославичів, і Володимира Мономаха, і Мстислава – це були полуці. Так. І як здолав Мстислав Великий полуці? За що? Ну, бачимо.
це відбувалося постійно, такі набіги полонців, так? Чи за часів Тріумвірату і Володимира Мономаха, і Мстислава. Володимир Мономах здійснив близько 80 походів проти полонців, так? Дуже багато. Але за що прогнав Мстислав Великий половців? А що ти маєш на увазі, за що? Ну, за якийсь там предмет, там, чи за яке. Ну, він прогнав половців Мстислав Великий за Волгу. А, ти маєш на увазі, тобто де географічно, де він їх прогнав? Так. На територію. І там, де почалася битва дружин Тріумвірату Ярославичів? На якій річці? З половцями, так, ти маєш на увазі? Так, з половцями. Так, то була річка Альта. То вони воювали на річці Альті. Ну і програли, правда, ці Тріумвірат Ярославичів ганебно програли цю битву. І дуже ганебно. Дуже дякую, Максим, за таку кількість запитань. А ще є питаннячко у Ярослава. Будь ласка. Я просто хотів сказати, що є такий цікавий факт, що Володимир Мономах навчався у Англії. Та можливо, бо його мати була англійська принцеса. Його батько був дуже англійський принцес. Дякую, Ярослав. Наталія Кучеренко, в тебе піднята ручка. Ти хочеш щось запитати? Я хотів запитати, а як оті два солдати, які бачили, ми там сиділи в кустах і вижидали його. Як вони його вбили отими коп'ями, якщо там з ним була ціла армія? І він скільки боїв виграв? Я не зрозуміла питання. Ото коли він умер і його коп'ям убили. Ну? А як оті два солдати його вбили, якщо з ним було скільки людей? Так, ну якщо вбивають, наприклад, особу воєнну в битвах, так, тому ну, це так і відбувається, якщо є в битві. Є, хоча є, ти прийшов із великим військом, але якщо воюєш, то тебе вбивають. Підкажіть, чи ще є у когось запитання? Саша, будь ласка. Де похований Мономах? Так, ну ми сьогодні дивилися, так? І от якщо ви дивилися фільм, то де похований Володимир Мономах? А хто відповість на це питання? Де похований Мономах? Донцов, Максим, пам'ятаєш? Ні. Ні, а Ярослав пам'ятає? Так, Ярослав, напевно, вийшов, не бачу його. А, ні, є. Ярослав, пам'ятаєш, де похований Мономах? Так, я пам'ятаю, він... як я пам'ятаю, він похований... Як нам розказували в школі, по-моєму, в Софіївському соборі. Дуже добре. Добре, чи ще є у когось запитання? Ага, Олександра, бачу ручку, кажи. Ви там говорили про одного князя, якого вбили копьом. За що його вбили? Багато князів взагалі в історії Київської Русі був період, як я говорила, були міжусобиці, так? То багато князів вбивали одні одних за владу. Угу, добре, дякую за відповідь та за запитання. Мені здається, ми вже на всі основні питання відповіли. Да. Так,
Добре, Ольго, дуже дякую вам за таке пізнавальне заняття. Було неймовірно цікаво. Ну, то приємно. Якщо вам цікаво, то мені дуже приємно. Так, добре, тоді бажаємо вам і всім нашим діткам гарного вечора. От, і до завтра. Па-па!